Всім привіт! Сьогодні ми будемо продовжувати говорити про населення. Зміна кількості населення, демографічна політика. Доволі цікаві явища, які відбувалися і відбуваються в нашому сучасному світі. Велика кількість вчених вважає, що населення України, як і населення світу, через значні епідемії, війни, несприятливі природні умови, тривалий час зростало нерівномірно. Наприклад, на початку 14 століття воно становило близько 4 мільйонів осіб. Через 200 років це вже було 5 мільйонів осіб, а ще через 200 це вже було 9 мільйонів осіб. На початку 19 століття в межах сучасної території України вже перед Першою світовою війною проживало близько 35 мільйонів осіб. Звичайно, що протягом 20 століття населення зростало нерівномірно, бо була велика кількість війн, правда ж? Було дві світових війни, було голодомори, були значні сталінські репресії, також велика кількість людей змушені були переїхати на вимушені роботи до Сибіру, до Далекого Сходу, також освоєння цілинних земель у Кавказі. Правда ж, це все було в нашій історії, і внаслідок цього території України періодично зменшувались, а потім знову збільшувались. І внаслідок усіх цих негативних явищ Україна втратила близько 35-40 мільйонів осіб. Тобто, якби не ці втрати, сьогодні наша держава проживала б вдвічі більше людей. Можна сказати, що після Другої світової війни населення України зростало аж до 90-х років ХХ століття. І максимальна кількість населення, яка була зафіксована на території України, це було 52 мільйони осіб. Це було у 1993 році. Але починаючи з того ж часу, почалось таке неухильне скорочення населення. Найбільш стрімкими темпами це відбувалося на межі століть, коли Україна щороку практично втрачала по півмільйона людей. В наш час тенденція до зменшення зберігається і сьогодні. Адже ви знаєте, що на даний момент в Україні зафіксовано близько 32 мільйонів осіб. Порівняйте ці цифри з 1993 роком. На ситуацію в Україні впливають як спільні для всіх країн Європи, так і притаманні лише Україні чинники. Серед них ми можемо виділити економічні, соціальні та екологічні. Тобто це те, що найбільше впливає на кількість населення. Яким чином? Екологічні чинники – це чинники, які… Ви знаєте, що у багатьох регіонах нашої країни залишається складно через значне забруднення навколишнього середовища. Адже велика кількість негативних викидів йде в атмосферу. Також великі наслідки дала Чорнобильська атомна електростанція і вибух, який відбувся на ній. Це дало значний вплив на навколишнє середовище, значне забруднення. Економічні негаразди теж пов'язані з глибокою кризою, яка переживає наша країна на шляху переходу від планової до ринкової економіки. Якщо говорити про соціальні причини, то тут є скорочення населення через недостатнє фінансування системи охорони здоров'я. Є зростання кількості розлучень, також є стрімке збільшення частки людей літнього віку, виїзд людей за кордон, переважно цієї працездатного віку, правда ж? І це всі негаразди, які так чи інакше впливають на кількість населення. Можна сказати, підсумком таких процесів стала депопуляція населення, тобто зменшення його кількості внаслідок від'ємного приросту населення. Ви ж пам'ятаєте, що таке приріст населення? Взагалі, депопуляція населення для всієї території України вперше було зафіксовано ще у 1991 році у сільській місцевості. Вона розпочала ще раніше. Взагалі, показники природного руху різняться у всіх регіонах України. Тобто найнижчий природний приріст у північних
А у західному, тобто тут, де знаходимося ми, додатній природний приріст. Зокрема, це Закарпатська область, також це і місто Київ. В окремі роки навіть Рівненська і Волинська області мали природний приріст додатній. Що ж говорити про демографічну політику? Ви ж пам'ятаєте, що це? Взагалі, демографічна політика в Україні, вона більше спрямована на підвищення природного приросту за рахунок народжуваності, збільшення народжуваності. Для цього одному з батьків, як ви знаєте, по догляду за дитиною надається відпустка. Це починаючи з 1993 року діє закон України про державну допомогу сім'ї з дітьми. Ось, і цей закон, зокрема, надає ось цю допомогу і відпустку у вигляді 3 років, декретна відпустка. Ви, напевно, всі її чули про неї, правда ж? Зокрема, також надається грошові допомоги при народжуваності кожної дитини і там щомісячні виплати йдуть. І можна сказати, що до 2000-х років ці виплати дуже допомогли збільшити народжуваність в нашій країні. Проте з часом вона все ж змінила свої показники. Ну, взагалі, всю інформацію про зміни кількості населення ми отримуємо у ході перепису. У грудні, до речі, 2001 року в Україні відбувся перший і єдиний всеукраїнський перепис населення. Наступний перепис населення має відбутись цього року, у 2020 році. Ну, на даний момент інформації стосовно цього ще немає, тому ми будемо очікувати. Взагалі, демографічна політика, яка відбувається у багатьох країнах світу, вона відбувається внаслідок демографічної ситуації. Не критичної, можна навіть сказати, демографічної ситуації. Демографічна політика – це певна система економічних, адміністративних, виховних і та інших заходів, які допомагають державам чинити певний вплив на природний рух населення. У багатьох країнах, що переважають, що мають демографічну кризу, діє така політика, спрямована більше на підвищення народжуваності, зокрема. Для цього родинам з дітьми надають різноманітні соціальні гарантії, допомогу, надбавки, різноманітні транспортні, житлові пільги, ну, тобто будь-яким чином допомагає для того, щоб відбувався ось цей природний приріст населення. Взагалі, демографічну політику щодо збільшення кількості населення проводять також і у Європі. Зокрема, і в Україні демографічна політика має такий самий характер. Хоча в нас економіко-фінансова криза, в Україні гальмує таке активне вживання цих всіх заходів. Проте, якщо говорити навіть і про країни Європи, зокрема, то хоча в них і проводять ось такі різноманітні заходи для збільшення кількості населення, все ж більшість європейців вважають спочатку, мають на меті спочатку побудувати кар'єру, а вже після цього займатися вихованням дітей і більше брати активну участь у сімейному житті. Взагалі, у країнах другого типу відтворення демографічна політика спрямована на пониження народжуваності. Якщо брати, наприклад, Індію або Китай, значних успіхів свого часу на пониження народжуваності досягнули у цьому китайці. Вони здійснювали демографічну політику під гаслом «одна сім'я, одна дитина». Наприклад, ця політика була доволі жорстокою, адже донедавна відносно це гасло дійсно діяло, і таким чином у кожній сім'ї могла бути лише одна дитина. І якщо батьки раптом хотіли мати ще одну дитину або ще двох, їм доводилось платити або велику кількість податків, або
або, ну, насправді там відбувались дуже страшні дії над дітьми. Тобто, якщо вам буде цікаво, можете про це прочитати. Але ось такі жорстокі методи в них відбувалися, адже в них відбувається перенаселення. Тобто Китай – це найбільш перенаселена країна. Також демографічна політика в Індії була під лозунгом «Нас двоє, нам двох». Це не дало бажаних результатів, які на той час хотіла держава. Адже ви знаєте, що ми також, як і Китай, Індія є досить таки перенаселеною державою. Отже, дізнайтесь ще про демографічну політику, які країни, які заходи вживали для того, щоб підвищити рівень народжуваності або скоротити рівень народжуваності.